так, я вийшов, я пам'ятаю світло, я щось роблю, не знаю, що виходить. Мені там перед тим сказали, дивись туди, туди, я все забув, щось там заспівав. Зараз у нас була відпрацьована, відпрацьований номер, ми його зробили, все вдалося, я всім задоволений. Скільки цьогоріч працювали над піснею і, можливо, вона має якесь особливе значення для вас, щось передає? Над піснею взагалі я працював не цьогоріч. Я написав пісню за 2 години в кінці 17-го року. Потім вона трохи полежала і в вересні вийшла, ну, на радіо і так далі. А потім вже так трапилося, що запросили, і ми хотіли, і ми прийшли на прослуховування і так далі. Як коментарі судді, трошки прокоментуємо? Ну що, ну, звичайно, я не погоджуюсь, тому що, ну, коли кажуть, що не співпадає номер з піснею, тому що, ну, мені все співпадає. Якщо б мені не співпадало, я би не робив такий номер. То не моя ідея, то ідея режисера Семена Гора. І він її запропонував так, в принципі, як чисто ідею. Я подивився, мені сподобалася як ідея, і потім він зробив вже сценарій і так далі, і так далі. А про кулю я дізнався 3 дні тому. Тобто але це було круто. Це було круто, але в мене така вже незаживаюча рука. Скажіть, яка цьогоріч атмосфера на Євробаченні? Дружня чи, можливо, відчуваєте конкуренцію сильну? Серед артистів? Так, серед учасників. Ну, як завжди, дружня. Можливо, є якийсь номер, який найбільше вам подобається серед ваших колег? Я не дивився інших. Я не дивився, тому щоб не думати про зайве. Якраз зараз можу подивитись. А як хвилювання є таке? Ну, як у мене завжди так. Завжди в мене є хвилювання перед виходом на сцену, завжди. Перед будь-яким концертом, навіть якщо на акустиці треба заграти на радіо. От я трошечки хвилююсь і починаю грати. І оце якраз дає мені енергію. Були випадки, коли я не хвилювався, прийшов такий спокійний і дуже погано виступив. Тобто хвилювання це все-таки позитивний такий. Хвилювання в мене замість алкоголю. Наскільки різні внутрішні емоції цьогоріч і коли ви того разу приймали участь? Внутрішні емоції, ну. Тогоріч, я ж кажу, взагалі не було ніяких емоцій, була просто пустота, я нічого не розумів. А зараз емоції, ти щось придумав, ти зробив номер, і ти його продемонстрував. Все нормально. Як думаєте, скільки глядачів за вас проголосує? Ви пройдете в фінал чи ні? Ми вас побачимо? Взагалі не знаю, слухайте. Як я можу? Я ж вам не гадалка. Ну, ми бажаємо вам удачі. Дякую.